Цими вихідними у місті Хуст пройшов турнір з боксу на базі дитячої юнацько-спортивної школи «Хуст Нарцис». Задіяли в запеклих боксерських боях близько 130 учасників з усіх куточків України. Мені надзвичайно приємно і те, що приїхали люди з Вінниці, приїхали зі Львова, з Франківська, Житомиря, з усіх практично міст нашого Закарпаття. І ці молоді хлопці, які сьогодні вишукувалися перед початком змагань, свідчать про те, що Україна є, Україна буде, і ми обов'язково переможемо. За словами організаторів, такі заходи формують спортивну здорову молодь і найголовніше – розвивають мужність та силу духу. Ми всі знаємо, що українці є нащадками славетних козаків. Це неодноразово було підтверджено українськими боксерами на міжнародних аренах. І, в принципі, я більше ніж впевнений в тому, що говорив Володимир Павлович сьогодні, що зараз в цьому залі знаходяться саме ті, що через короткий проміжок часу будуть не тільки представляти Україну, а й прославляти на міжнародних змаганнях і у важкій боротьбі здобувати олімпійське золото. Важливим також є вплив батьків, які вирішили віддати своїх дітей займатися таким серйозним видом спорту. Чим, як говориться, гуляти десь там по підвалах чи дещо, краще залучити дитину в вид спорту. І от у нас тримається і дисципліна, ми навчаємо дітей, в кожного вкладаємо своє виховання, свій труд і своє старання. Юні спортсмени активно готувалися до турніру і радіють, що мають можливість бути його учасниками. Я дуже щаслива, що є такі змагання, от як проводять в Хусті, такі тренера, які роблять таке свято якби для спортсменів, дітей. Ну і так, мені здається, буде бокс в нашій країні розвиватися. Мені любляться такі заходи, турніри, вони дають мені техніку, впевненість в собі. І я розвиваюся, так стаю кожен день кращим. Я хочу, щоб часто проводили такі змагання, щоб ми подивилися, хто з нас сильніший, побоксувати з різними суперниками з різних областей. За результатами дводенного турніру чемпіонами стали спортсмени з міста Хуст. Друге місце вибороли боксери з міста Кременець, а бронзовими призерами стали львів'яни. Турніри організовуватимуть і надалі, адже такі змагання мотивують спортсменів.